шостому турі чемпіонату України київське «Динамо» зустрічалося на арені Львів із львівським «Рухом». Команда Луческу після поразки у Лізі Європи спробувала перемогти у чемпіонаті і покращити свої позиції в українській прем'єр-лізі. Тож, друзі, давайте дивитись найцікавіші моменти цього поєдинку. Ну, а ви не забувайте заряджати на перемогу свої улюблені команди. Парі-матч, народжені в Україні, заряджені перемагати. Підказуйте! Відкидай зону! Ей! Надя! Льоха! Соломон, Льоха! Льоха! Yeah!
Челсі та Перемач представляють. Сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Перемач.